Зараз на полях навколо Калинівки колоситься пшениця і цвітуть волошки. Та майже сотню років тому, під час Першої світової війни, їх поливала свіжа кров вояків, які ціною життя відстоювали право на незалежність свого народу. Наприкінці червня 1917 року три полки чехословацької бригади, які воювали у складі російської армії, зайняли позицію поблизу Зборова. 2 липня у бою з австро-німецькими військами під Калинівкою поклали життя 190 воїнів. Хоча ця битва й не могла змінити хід Першої світової війни, вона стала справжнім бойовим хрещенням чеських та словацьких легіонерів, а їх успіх мав вирішальне значення у подальшій долі. Успіхи чехословенської стрілецької бригади. Цей військовий успіх чехословацької стрілецької бригади, яка на той час воювала у складі російської армії проти Австро-Угорщини та Німеччини, високо оцінили не лише найвищі представники Росії, але й у країнах Атланти. Він став поштовхом до визнання прав чехів та словаків на самостійну державність. В історії слова «що якби» майже заборонені, але я дозволю собі сказати, що якби не було героїв, їх подвигу, то й доля Чехословаччини розвивалась би зовсім інакше. Вшанувати пам'ять загиблих у боях воїнів та відзначити 95-ту річницю битви у Калинівку приїхали представники Міністерства оборони Чеської Республіки, надзвичайний та повноважний посол Чеської Республіки в Україні, ветерани та журналісти. Біля братського поховання вони спільно з українцями провели панахиду та поклали на могилу квіти. Сьогодні тут написано, що тут на древній слов'янській землі під Збором сплять сини Чехословаччини, що полягли за волю, мир, за краще майбутнє всіх слов'янських народів. Так, і чехи, і словаки, і ми, українці, шлях був у нас тернистий в боротьбі за свою незалежність. Але ми всі боролись. 95 років тому відбувся бій, і я б сказав, що 95 років і заснувалася чеська армія. Окрім офіційної делегації, на могилу співвітчизників приїхали й громадяни Чеської Республіки. Серед молодих людей – Петер Адамус, студент та представник історично-військового клубу з міста Острава. Тут, у битві під Зборовом, ще молодим хлопцем загинув брат його діда. І хоча на Зборівщину Петер приїхав вперше, планує оглянути пам'ятне місце детально. Одна з головних воїн чехословацької історії. На Узборова так зникла Чехословацька республіка. Свою доброзичливість та дружелюбність чехи підтвердили й на практиці. Місцевим дітлахам у подарунок від закордонних гостей дістались цукерки. А мешканцям Зборівщини ще одне нагадування про героїв, які відстоювали незалежність слов'янських народів. Якщо братське поховання у Калинівці чехи вважають символом відваги та мужності у наступах, то пам'ятник, який відкрили в Озерній, вони називають символом оборони. Пам'ятник загиблим та зниклим безвісті воякам чехи встановили на місцевому цвинтарі. Тут знаходиться 70 могил їх вояків. Біля пам'ятника провели мітинг-реквієм та покладання квітів.